Троє людей постраждали внаслідок вибуху гранати у Запоріжжі. Все сталося напередодні ввечері. Хто і за що намагався підірвати хлопців, дізнавався Сергій Бордюжа. П'ють, потім ходять, оправляються, драки тут устраюють. Тут поножовщина. І молотками друг друга стучати, і все, що хочете. І гранати то треба було ожидати. Так реагують місцеві жителі на вчорашній інцидент у військовому містечку. Район віддалений і неспокійний. Маргарита мешкає в будинку, поруч з яким прогримів вибух. Каже, сама мало не стала жертвою. З дворічним Матвієм поверталася додому. Ми пройшли вот так вот по тропиночке. Я говорю, давай побыстрее, чтобы, говорю, мало ли собаки. Мы поднялись, буквально прошло там, ну я не знаю, ну минут 5, ну максимум 10, максимум. Мы вот разделись, пока подняли же, как бы с маленьким ребенком. Ну вот, и тут такой взрыв сильный. Постраждали троє молодих людей. Хлопці кажуть, саме збирались їхати в гості, та сісти в машину не встигли. Это ощущение, как будто камень просто, кусок булыжника под ноги. Кинулось, цокнулось, я повернулся, і спустя через 3 секунди, ну, 3-4 секунди, скільки там, взрив произошло. Усім трьом друзям осколками посікло ноги. Тепер вони разом в одній палаті. Кажуть, зловмисника бачили, але хто він, не знають. Я периферія зрення посмотрел, смотрю, какой-то молодой человек сидит на торцедому, на корточках. І в телефоні клацає. Думаю, ну, може, какой-то там ждет кого-то, не знаю. За кілька тижнів Микола повинен захищати дипломну роботу. Як тепер бути, не знає. Лікарі кажуть, життю молодих людей нічого не загрожує. Проте реабілітація потрібна тривала. Операції достатньо тяжкі перенесли вони. Ну, просто доктори справились на достатньо високому рівні і життя їх поки нічого не вражає. Хто міг жбурнути гранату, постраждалі навіть не здогадуються. Кажуть, ні з ким не конфліктували і ворогів у них не було. Поліція наразі також не має версій скоєння злочину. Постраждалі особи не є членами будь-яких політичних партій, криміналітету, великого бізнесу тощо. Це один з них простий студент, інші два – працівники установ. Зловмисника шукають, у місті оголосили план перехоплення «Сирена». Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя.